Ми впроваджуємо зараз проект сприяння академічній доброчесності в Україні, який має на меті розповісти студентам, донести ідею академічної доброчесності в 10 ВНЗ України, так само і на національному рівні. Дуже часто говорять про порушення академічного принципів академічної доброчесності, це і плагіювання, це і списування, це і хабарництво і так далі. Наша мета – копнути глибше і розповісти про те, чому саме вони йдуть в університети. Якщо студенти йдуть в вищі навчальні заклади, вони мають знати, до чого вони сюди приходять, які тут правила і що їх реально не варто порушувати, і чому саме не варто їх порушувати. Это хорошо. Значит, вместо критического мышления и смелость и... А еще у нас университет учит нас учиться. Поки що ми орієнтуємося на 4 етапи, 4 стадії впровадження проєкту. Перше – це інформаційна робота з медіа, робота з студентами напряму, робота взагалі з суспільством. Луцький національний технічний університет є одним з 10 університетів, які беруть участь в цьому проєкті. І тут студенти цього університету будуть так само працювати разом з нами. Крім того, це є створення превентивних механізмів, які мають попереджувати застосування цього самого плагіату, цих порушень академічної чесності. Ну і впровадження санкцій. Ми плануємо розвивати на всеукраїнському, загальноукраїнському рівні, так само, як і в загальноуніверситетському, тобто всередині університетів. Ми маємо розвивати систему кодексів доброчесності. Ця програма навчальна буде йти разом з політикою Міністерства освіти боротьби з плагіатом. Він розрахований на 4 роки, наш проєкт. Це означає, що ми працюватимемо з першим курсом і працюватимемо над тим, щоб кожна з поколінь, з 4 наступних поколінь студентів з першого курсу дізнавалася про ті правила, які існують в університеті.